у повній готовності до нових санкцій. Європа та Америка вимагає від Росії звільнити українських моряків. Сприяти проведенню демократичних виборів. Євросоюз створює контактну групу з питань Венесуели. Генеральна репетиція Оскара. Хто претендує на британську кінопрем'єру «Бафта»? Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Ранкове зведення з передової. Вночі там поранено українського армійця. Бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях ОС. Застосували заборонені мінським калібри. Зокрема, з потужних мінометів і кулеметів противник вів вогонь біля Кряківки та Кримського. А в районі Пісків ворог цілив з БМП. За даними розвідки, одного бойовика знищено, двох поранено. Попри війну на Сході, Україна і далі реформує армію та сектор оборони відповідно до стандартів НАТО. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки Олександр Турчинов. Напередодні він зустрівся з групою військових радників зі США, Великої Британії, Німеччини та Канади. Сторони обговорили перспективи входження України до Північно-Атлантичного альянсу. Іноземці відзначили прогрес нашої держави у питанні реформування сектору безпеки і оборони. Якщо Москва не звільнить українських моряків, США та ЄС можуть запровадити нові санкції. Про це заявив спецпредставник Сполучених Штатів Курт Волкер. Дипломат наголосив, що деякі обмежувальні заходи вже обговорюються, зокрема, проти російських суден і портів в Азовському морі. Волкер також повідомив, США вже цього місяця планують переглянути пакет санкцій, які були запроваджені щодо Росії після анексії Криму. Трьох поранених моряків, яких нещодавно перевели з матроської тиші до Лефортово, відвідали московські громадські спостерігачі. Звітують, військовополонених утримують в ізоляторі під наглядом лікарів. Бранці скаржаться на ниючий біль після поранень, однак травми вже затягнулись. Медики видали їм необхідні ліки та мазі, одному з українців призначили уколи, йдеться в повідомленні спостережної місії. Її представники порадили адміністрації ізолятора провести обстеження моряків у цивільній лікарні. Негайно звільнити Павла Гриба, закликають Росію у ЄС. Про це написала у Твіттер речниця Європейської служби зовнішніх зв'язків Майя Косьянчич. Зазначила, у Брюсселі занепокоєні погіршенням здоров'я політв'язня і закликала надати йому усю необхідну медичну допомогу. Чоловікові, який розстріляв подружжя біля суду у Миколаєві, оголосили підозру в умисному подвійному убивстві. Сьогодні йому мають обрати запобіжний захід. Нагадаю, трагедія сталася в середу. Зловмисник посеред дня розстріляв чоловіка і жінку біля входу у міський суд. Слідчі встановили, що нападник заборгував парі з Одеси 40 тисяч доларів і не хотів віддавати. Наразі стрілець у СІЗО, а його сина, який теж був на місці злочину, після з'ясування обставин відпустили. Син підозрюваного по справі проходить в якості свідка, він процесуально не затриманий. Вчора він був запрошений до відділку поліції, після надання пояснень він був відпущений. У Києві напередодні ввечері сталася масштабна ДТП. На площі Перемоги біля цирку зіткнулися 5 автомобілів. На відео видно, як білий Ауді вилетів на великій швидкості і протаранив автомобілі, які стояли на повороті. Основний удар припав на Мазду. Жінка, яка була за її кермом, загинула. Ще 3 травмовані. За її словами, водіїв, що зупинилися надати допомогу винуватець ДТП, був не при тямі, ймовірно, під дією наркотиків. У Чернівцях кермувальники напередодні прийшли на сесію міськради. Вимагали відремонтувати дороги. Мовляв, такого жахливого стану автошляхів не пам'ятають навіть шофери з багаторічним стажем. З собою активісти принесли шини та сміттєвий бак. Ольга Паламарюк продовжить. Метрові ями та суцільні вибоїни. Останні кілька місяців проспект Незалежності в Чернівцях нагадує руїни, а не дорогу. Проїхати вулицею, не потрапивши в глиби, неможливо, бідкаються водії. Дороги розбиті, і не лише проспект, а везде. Хай думають, щось роблять. Хай щось роблять, бо це нереально їх. Люди розлючені. Таких жахливих доріг у місті ще не було. Машини ремонтують по кілька разів на місяць. А цей чоловік взагалі пересів з іномарки на «Жигулі». Ходова в основному, ходова, резина, диски. Тому таку машину і купив, що не ждав такого.
Не так давно обурені водії почали гуртуватися. У соцмережах створили чат «Дорожня ситуація чернівців». Там діляться інформацією про перекриття автошляхів та аварії. Стежать і за ямами, на яких вулицях їх побільшало, на яких виросли. Прийшли на сесію міської ради і не з порожніми руками, а з шинами. Це, я ж кажу, витвір сучасного мистецтва. Щоб ви, як депутати, приймали рішення, ніколи не доводили, щоб ми ввели своє суспільство знову до цих подій. Люди наполягають, дороги в місті потрібно ремонтувати негайно. Інакше разом зі снігом зійдуть і залишки асфальту. Ми вимагаємо, щоб ями на таких вулицях Героїв Майдана і проспект Незалежності були зароблені боєм, асфальтним боєм і брусчаткою, для того, щоб ми могли хоч якось пересуватися до весни. Та міськраді кажуть, треба почекати, коли погода поліпшиться. І запевняють, гроші в бюджеті є. 12 мільйонів гривень на поточний ремонт і ще 60 на капітальний. Системно багато років дороги капітально не ремонтувалися. На жаль, ще не придумали такі технології, які б нам дозволили в дощ або в сніг робити дороги. Хоча ми готувалися і готові при сухій погоді, навіть мінусові, проводити поточний ремонт. Умовити водіїв дочекатися весни чиновникам не вдалося. Вони залишилися невблаганними. Або наступного тижня шляховики стають до роботи, або нові масовіші протести. А ще обіцяють позиватися до суду. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. У Харкові викрили на гарячому чиновницю міської ради. Її затримали під час отримання майже 85 тисяч гривень. Здирниця очолювала одну з районних служб у справах дітей, вимагала гроші від харків'янки, яка хотіла всиновити малюка. В СБУ порушили кримінальне провадження за статтею «Хабарництво». Підозрювані загрожує від 8 до 12 років ув'язнення. Крижана брила травмувала 16-річного юнака в Кременчуці. Бурулька впала з даху багатоповерхівки йому на голову. Нині хлопець у лікарні в тяжкому стані. Чи знайдуть винних, з'ясовували мої колеги. Людяна брила звалилася з даху цієї багатоповерхівки, зламала вивіску магазину і впала хлопцеві на голову. Сестра розповідає, все сталося, коли Давид вийшов з магазину поговорити по телефону. Там добре, що були люди, та втягнули його на установку. Почали зразу ставити на голову льот. Визвали, якби розказують, що швидку, і зразу ж його до лікарні відправили. Працівниця магазину запевняє, у тому, що сталося, власник закладу невинний. Льот обвалився. Упав сюди. І відсюди упали глиби. Ось вони тут їх видно. От так же само, ось ці куски лежали. До лікарні юнака привезли у важкому стані. У нього крововилив та перелом кісток черепа. Дана патологія не потребує оперативного лікування, продовжується симптоматичне лікування. Лікування тривало десь не менше місяця. Будинок, з даху якого впала брила, обслуговує компанія «Житлоремонтбудсервіс». Тут кажуть, серед їхніх послуг, за які платять жителі, відсутні збивання бурульок та чищення снігу з дахів. Та через те, що частина даху нависає над тротуаром, сніг усе ж зчищали, запевняють комунальники. Цей будинок входив до переліку тих будинків, по яким Житлоремонтбудсервіс звітувався. Вони знімали частково шар снігу, пританені. Там на наступний день все одно шар снігу сповзає. І тому кожного дня фізично неможливо. Мама хлопця в розпачі, каже, через травму сина буде судитися. Щоправда, з ким саме, ще не знає. Звісно, я буду судитися. Хто мені буде це дитину лічити? За що я сама без чоловіка, троє дітей у мене. Хто мені поможе? У поліції за фактом травмування юнака відкрили кримінальне провадження. Хто винний у тому, що сталося, мають з'ясувати слідчі. Хоча 2 роки тому у Полтаві від падіння бурульок загинуло 2 людини. Винних так і не знайшли. Гліб Гаврилов, Єгор Магов, Ігор Овсієнко, телеканал Інтер, Полтавська область. У Харкові з покрівлі багатоповерхівки зняли бурульку за важки 100 кілограмів. Через підвищення температури ледівки звисають чи не з кожної будівлі. Щоб вони не падали на голови прихожих, місцева влада вирішила їх збивати. Та працювати промислові альпіністи можуть лише вдень. Тому містян просять бути обачними.
Євросоюз створить міжнародну контактну групу для мирного врегулювання кризи у Венесуелі. Про це напередодні у Бухаресті заявила верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні. За її словами, до контактної групи увійдуть представники країн ЄС та Латинської Америки. Їм нададуть мандат на 3 місяці, протягом яких сприятимуть проведенню у Венесуелі демократичних виборів. Могеріні також додала, що Рада ЄС не визнаватиме лідера опозиції Хуана Гуайдо тимчасовим президентом країни, адже це справа держав-членів, а не блоку. Тим часом радник Трампа з Нацбезпеки Джон Болтон порадив президенту Венесуели Ніколасу Мадуро скористатися амністією та виїхати з держави. У своєму твіттері він написав, цитую, «Бажаю Ніколасу Мадуро спокійного довголіття на красивому пляжі подалі від країни. Чим швидше, тим краще». Тим часом підконтрольний Мадуро Центробанк Венесуели найближчими днями збирається продати частину золотих запасів Об'єднаним Арабським Еміратам, щоб мати у своєму розпорядженні євроготівкою. За даними агенції Reuters, йдеться про 15 тонн золота. Першу партію з 3 тонн відвантажили в кінці січня. Тоді з'явилася інформація про допомогу росіян з літаком. Усього ж до кінця місяця в Емірати планують продати майже 30 тонн золота, щоб забезпечити ліквідність імпорту основних товарів. Після введення американських військ з Сирії, Ісламська держава здатна відновити контроль над країною менше, ніж за рік, та, зокрема, встановити там халіфат. Про це пише видання NBC з посиланням на джерела у Пентагоні. Мовляв, про таке йдеться у доповіді оборонного відомства, яку оприлюднять наступного тижня. Нагадаю, Дональд Трамп оголосив про виведення військ Сполучених Штатів з Сирії торік у грудні, пояснив своє рішення перемогою над ІДІЛ. Держсекретар США Майк Помпео заявив тоді про знищення ісламістів на 99%. Мінус 30, і це ще не межа. У Сполучених Штатах вдарили аномальні морози. 12 людей загинули. Щонайменше, найбільше потерпає середній захід країни. Лікарі радять якомога менше перебувати на вулиці у таку холоднечу. Ольга Жудецька з подробицями. По-справжньому люті холоди до Сполучених Штатів принесли полярні повітряні маси. За словами синоптиків, такі морози трапляються раз на століття. У Вісконсині, Мічигані та Іллінойсі оголосили надзвичайний стан. Тут найближчим часом очікують подальшого похолодання до мінус 30, а подекуди чи не до 50 морозу. Місцевим жителям тільки й лишається, що стежити за метеопрогнозами. Школи та держустанови зачинені, крамниці не працюють. Погода просто крижана, ще й хурделить. Вітер ніби знущається, дме без упину. Геть нічого не видно. Рух автотранспорту надзвичайно ускладнений. Омерзання та заметіль спричинили численні аварії на дорогах. Фахівці попереджають, таке різке похолодання може мати руйнівний вплив на міську інфраструктуру. Науково ми називаємо це поштовхами холодних мас. Це коли швидке падіння температури відбувається на тлі перенасичення ґрунту опадами, як було в нас останнім часом. Замерзаючи, вода розширюється і тисне, приміром, на будівлі. Медики ж не втомлюються нагадувати про ризик обморожень, які за такого мінуса можна отримати за лічені хвилини. Перша ознака гіпотермії – тремтіння. Якщо почало трусити, значить температура серця знижується. Це сигнал – час зайти в приміщення. Усе значно гірше, якщо тремтіння припинилося. Тоді ви не в змозі адекватно оцінити свій стан. І це дуже небезпечно. Та дехто знаходить і розваги від такого льодовикового періоду. А ще в соцмережах поширюють ролики, хто як утеплюється та зігріває своїх плеканців. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». У Нью-Йорку замерзла одна з туристичних принад – фонтан Жозефіни Шоу Лоуел на Манхеттені. Водна конструкція перетворилася на бурульки, попри те, що оснащена системою обігріву, яка має забезпечувати її роботу взимку. Зараз у Нью-Йорку до 20 градусів морозу, а на вихідних, за прогнозами синоптиків, температура впаде до мінус 34. Скільки тут живу, ніколи не було так холодно. Просто лютий мороз. Замерзло геть усе. Ми вирішили пройти до фонтану, але він з крижанів. Вода, що з нього витікає, на морозі одразу замерзає. Уряд Німеччини відмовився запроваджувати ліміт швидкості на автобанах країни. Цього вимагали екологи і поліцейські. Чому влада ухвалила таке рішення та як до цього ставляться водії, дізнавалася Тетяна Логунова.
Автобани, гордість Німеччини. 13 тисяч кілометрів першокласних доріг і 70% з них без жодних обмежень. Кілометри на годину визначають не дорожні знаки, а здоровий глузд водіїв. 130 кілометрів на годину. Менше можна, більше ні. Ввести максимальний ліміт швидкості на всіх автобанах Німеччини першими запропонували екологи. Мовляв, таке обмеження дозволить зменшити шкідливі викиди у повітря. До дискусії одразу доєдналися і поліцейські. Силовики теж за 130, щоправда, у них інші аргументи. Статистика підтверджує, відрізки автобанів з обмеженням швидкості менш аварійні. А якщо ДТП і трапляються, то загиблих значно менше. Втім, політики до рекомендацій експертів вирішили не дослухатися і взагалі не розглядати це питання. Представники уряду послалися на коаліційну угоду, яку партії уклали після останніх парламентських виборів. Уряд не планує запроваджувати єдине обмеження. Цього пункту немає в коаліційній угоді. До того ж, на великих відрізках німецьких доріг вже діють обмеження, зумовлені необхідністю безпеки руху. Є більш розумні можливості знизити швидкість, аніж єдиний ліміт. Соціологи спитали і водіїв щодо цього, і більшість, 51% опитаних, підтримали затвердження максимального ліміту. 49% висловилися проти. Серед противників обмеження – більшість чоловіків. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». 5 тисяч школярів влаштували акцію у Мумбаї. Діти закликали водіїв скутерів і мотоциклістів дотримуватися правил дорожнього руху та одягати шоломи. Юних активістів підтримав індійський актор, зірка Болівуду Шахід Капур. Учням навіть вдалося потрапити до книги рекордів Гіннеса. Їхня акція виявилася найбільшим зібранням у шоломах. Попередній рекорд встановили в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там 2 роки тому зібралося 1070 людей. Спортивні автомобілі власноруч виготовляють студенти Київського політехнічного інституту. Вони самостійно розробляють проекти, збирають всі деталі, а потім тестують машину на міжнародних змаганнях. Іванна Іліна познайомилась з юними інженерами. Щоб завести двигун цього автомобіля, студенти інженерного факультету працювали увесь минулий рік. В арсеналі хлопців така машина вже четверта. Щороку команда юних інженерів створює авто з нуля, враховуючи помилки попередніх. У конструюванні почали використовувати навіть нові для себе технології. Ми, от, наприклад, робимо рольову рейку, яка повністю виготовлена з пластику, надрукована. І вона може витримувати абсолютно такі ж навантаження, які задані нашим технічним завданням, як і та, яка виготовлена там з металу. А все почалося 5 років тому з виготовлення ось такої рами, розповідають студенти. Першим ділом спроектували раму автомобіля. Всім вона, в принципі, здавалася досить таки непоганою. І було прийнято рішення створити дерев'яний хоча б макет цієї рами, згідно розмірів в моделі. Кожен учасник команди відповідає за окремий процес. В команді близько 10 інженерів, по-моєму. Між ними всіма розділені свої завдання. Система підвіски, рама, аеродинаміка, органи керування, двигун і так далі. І на кожну з цих систем приблизно по 2 людини відносяться. В кожної стоїть своє завдання. Усе це студенти роблять задля того, аби взяти участь у міжнародних змаганнях саме для таких болідів. Відбір досить жорсткий. Готове авто транспортують за кордон в країну, де проходитиме конкурс. Тоді обирають пілота і чекають на результати. Щороку бюджет на виготовлення машини змінюється. Втім, порівняно з командами-учасниками інших країн, коштів для втілення всього задуманого в команди замало. Якщо порівнювати її з зарубіжними командами, то ми дуже сильно відстаємо. Ми не можемо собі багато дозволити того, що можуть дозволити собі європейські команди. Студенти часто вибирають не те, що потрібно, а те, з чого можна зробити. Але все рівно це виходить дуже достойна машина, яку не соромно поставити поряд там з європейськими машинами. Наразі студенти працюють над своїм 5-м авто. Його проект майже готовий, тож навесні візьметься до збору. Іванна Іліна, Павло Лисенко, Валентин Біліч. Новини, телеканал «Інтер». Вовки, олені, поні, віслюк, а ще тигри та левенята. Такі домашні улюбленці у Закарпаття Юрія Тюха. Чи вживаються вони в одній родині та як господар дає їм раду? Бачили мої колеги.
Гучні співи вовків почути можна нечасто. Хоча варто знати місця. Одне з таких у міжгірському селі Синевірська Поляна. Юрій безстрашно пхає руки у пащу хижака, грає з ним і запевняє, карпатський вовк не зашкодить людині, адже має темперамент собаки. Це саме розумний вовк у мене тут. Він знімався в фільмах, в рекламах, роликах різних. Я його беру з собою, навіть без поводка йду з ним в ліс. Ну, боїться, правда, коли машини їдуть. Однак не всі такі привітні, як барсик. Родини білих полярних та чорних канадських вовків налаштовані більш насторожено. За людиною спостерігають, як за потенційною здобиччю. Та й в зграї не все так лагідно. Цього року син тата свого покусав, став він вожаком. То от вожак, видно, хвіст іде вверх і волосся на шиї в нього встало. Тобто він готовий до бою. Є тут і олені породи алтайський, марал і косулі, і поні. Ослик Тьомка – найстарший житель екопарку на Міжгірщині. Привітно зустрічає туристів на вході до вольєру, особливо тих, які принесли йому шматочок хлібу. Та це далеко не всі жителі господарства. Місяць тому з'явилися ще й уссурійські тигри. Ці тварини не дуже люблять зайву увагу, на відміну від левенят. Вони позують на камеру, намагаються дати інтерв'ю та нахабно пхають носа в об'єктив. А Льова навіть змушував оператора знімати його. Історія у цих тварин різна. Когось Юрій купив, когось привіз з зоопарку. Карпатських вовків вже врятував від смерті. Їх лігово знайшли місцеві мешканці в лісі та хотіли знешкодити. Хижаків годують виключно м'ясом, оленів поні – пшоном та сіном. Усі тварини доглянуті та ситі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. В Об'єднаних Арабських Еміратах готуються приймати Папу Римського. Це перший візит понтифіка на Аравійський півострів. Сувенірні крамниці вже пропонують дрібнички на згадку про історичну подію. Це кепки, футболки, релігійну атрибутику. Папа Франциск приїде на запрошення шейха Абу-Дабі і тамтешньої невеликої християнської спільноти. У столиці Еміратів він пробуде з 3 по 5 лютого. Наступної неділі, 10 лютого, у лондонському Альберт-холі вручатимуть британський аналог Оскара – премію «Бафта». Трофей – це бронзова статуетка у вигляді маски. Як виготовляють призи та кому вони можуть дістатися цьогоріч? Дивимося далі. Це ливарний цех у містечку Вест-Дрейтон, неподалік Лондона. Тут з'являються на світ омріяні багатьма акторами та режисерами статуетки – призи для найпрестижнішої кінонагороди Британії – «Бафта». Легендарні маски у Вест-Дрейтоні виготовляють вручну вже понад 40 років. До церемонії, яка відбудеться вже наступного тижня, починають готуватися заздалегідь. Як ви бачили, перший крок – виготовити ядро і стержень. Потім ми їх обробляємо вогнетривким покриттям, обдаємо вогнем. Деталі збираємо докупи, заливаємо у форму розплавлену бронзу. Чекаємо, доки метал охолоне і затвердіє. Виймаємо готовий виріб із форми, очищаємо від піску, прибираємо все зайве, шліфуємо і поліруємо. Кожен трофей – близько 3 кілограмів завважки і 30 сантиметрів заввишки. Статуетку «Бафта» зробили схожою на символ грецького театру – трагікомічну маску з одним заплющеним оком. На звороті – зображення атома та електронів навколо одного ока і телеекран навколо іншого. Це символізує поєднання драми і телебачення в одній нагороді. Першу таку маску в 76-му отримав Чарлі Чаплін. Тоді статуеток виготовляли небагато, а нині треба виплавити майже 300. Сьогодні їх вручають не лише за найкращі фільми та акторську гру, а й за комп'ютерні ігри. Для мене це чесна робота, тому що в процесі ти вже бачиш, який продукт отримаєш у підсумку. Оскари – це інша справа. Там відбувається лиття під тиском, використовується сплав металів, потім статуетки вкривають позолотою. Тож складно відстежити кожен етап роботи. Чимало лауреатів «Бафта» потім отримують і нагороди Американської кіноакадемії. Тому британську церемонію часто називають генеральною репетицією «Оскара». Я навіть гадки не маю, кого номінують. Не знаю, але переконаний, що статуетки дістануться тим, хто їх заслуговує. Цьогоріч фільм «Фаворитка» з Емою Стоун у головній ролі виправдовує свою назву. У стрічки найбільше номінацій на премію «Бафта» – 12. Інші лідери – «Богемна рапсодія», «Людина на місяці», «Рома» і «Зірка народилася». У цих фільмів по 7 номінацій. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».
Такі новини на цю годину. О 17:40 Ольга Бондарчук підіб'є перші підсумки дня. Вдалого вам завершення трудового тижня та приємних вихідних. Побачимось на Інтері.